Із кондиціонерами, зарядками та пандусами. Наступного тижня Луцьк отримає перші два нові тролейбуси від Луцького автоскладального заводу. У квітні мерія підписала контракт, а вже за кілька днів містяни зможуть користуватися новим транспортом. Уже наступного тижня Луцьком курсуватимуть ось ці два нові тролейбуси. Офіційно акт прийому передачі планують підписати за кілька днів, а тим часом майстри ще працюють над рогатими. Ззовні все готове. У салоні нові крісла, освітлення, кондиціонери та пандуси для людей із особливими потребами. Вже доходить до завершення процес складання перших двох тролейбусів. Сьогодні на одному з них ми вже проїхались. Відбувається випробування, обкатка. На мою думку, і на перший погляд тролейбуси чудові. Гарний дизайн, м'який салон, тихий, комфортний хід, є доступність для людей з інвалідністю, є кондиціонер, є USB-зарядки, салон просторий, зручний, є аварійний автономний хід тролейбуса. На наступному тижні ми будемо підписувати акти приймання передачі, ці два тролейбуси отримувати і вже ставити їх на маршрут. Разом із представниками місцевої влади цей тролейбус пройшов перше випробування із Луцька до села Гараджа, в тому числі на автономному ході. Представники автоскладального заводу розповідають, що це замовлення для рідного міста вони виконали доволі швидко. На черзі ще 27 біло-червоних тролейбусів. Розуміння не тільки керівництва підприємства, а в тому числі і наших працівників, що нарешті ми робимо нашу продукцію для наших лучан, для нашого міста. І, звичайно, що всі працівники від інженера до основного працівника переймаються тим, що це продукція для нашого міста з розумінням відповідальності в кожній операції, в кожній технологічній технології і в кожній роботі, в кожному гвинтові. Поки завод працює над цим замовленням, у міській раді уже думають над новим договором для придбання ще 30 нових тролейбусів для Луцька, в тому числі 6 одиниць із автономним ходом, які зможуть курсувати без тролейбусних ліній. До середини наступного року плануємо вже виконати весь договір і отримати ще 27 таких тролейбусів. Разом з тим зараз подали заявку на новий проєкт, який передбачає отримання пільгового кредиту ще на 30 тролейбусів, 6 яких будуть з автономним ходом. Тобто зможуть їздити там, де немає прокладної мережі тролейбусних ліній. Чудово, що оновлюється транспорт. У квітні цього року Луцька мерія підписала договір із автоскладальним заводом «Богдан Моторс» про поставку 29 нових тролейбусів. Кошти були виділені із міського бюджету за співфінансування Європейського інвестиційного банку. Нові тролейбуси мають замінити 80 маршруток. Владислав Корнелюк, Дмитро Кудик для новин на часі.